Добрий день, шановні земляки! Слава Україні! Мене звуть Ігор Філоненко, я думаю, ви всі мене знаєте. І сьогодні ми трішки поговоримо про так звану інформаційну війну. Я служив в армії дуже давно, 35 років тому, єфрейтор запаса. Тобто у такій гарячій так званій війні я мало що розумію. Але я трішки розумію, поза як 30 років працюю в журналістиці, трішки розумію в інформаційній війні. Так от, зараз Україна переживає фазу загострення не тільки прямого збройного зіткнення з агресорами, а і так званої інформаційної війни. І для цієї інформаційної війни, для того, щоб посіяти смуту, страх, зневіру, якісь погані настрої, психологічно на вас вплинути, ворог буде використовувати абсолютно різноманітні способи. Зараз йде так звана війна смартфонів. Ви чітко повинні усвідомити. Війна смартфонів. Поки що Україна в ній перемагає, це визнають навіть вороги. Але все ж таки, ніхто від вас від цього не застрахований. Ось дивіться, ви усі звикли сприймати на віру будь-які повідомлення, які з'являються в інтернеті, на Фейсбуку чи в інших соцмережах. Насправді, на віру їх сприймати не можна, ні в коєму разі, особливо в час війни. От сьогодні одна людина, ми зараз вам розкажемо приклад, живими людьми, які стали мимовільними жертвами такої інформаційної війни. Можливо, її провів ворог, можливо, це провів якийсь сільський дурник, якого обов'язково вирахають і потім притягнуть до відповідальності, але все це буває. Сьогодні на сторінці Царичанського оголошення з'явилося таке повідомлення, що двоє жителів Кобиляк, фотографії їхні, номер машини, їх представили як шахраїв, котрі під виглядом волонтерів видурюють у людей гроші. Ця людина, яку представили нібито як шахрая, тобто опаплюжили, оббрехали, сидить поряд із нами. Вона одразу звернулася до правоохоронних органів, швидко перевірили цей акаунт. Акаунт створений кілька годин тому, він одноразовий так званий, за ним немає живої людини, хоча фотографія живої людини є, він уже заблокований. Але інформація вже пішла, її почали люди читати, її почали люди поширювати. А насправді це брехня. От зараз нам людина розкаже, що ж відбулося. Доброго дня, слава Україні! Сьогодні зранку я зіткнулася з ситуацією дуже неприємною мені. Було виложено фото в соцмережі, отаке ось, де мене звинувачують у шахрайстві та мого друга. Це неправда. Я відразу звернулася до райвідділку нашого, де перевірили цю інформацію. Акаунт дійсно був созданий за пару годин до цього, з нього виложена ця фотографія, яка не відповідає дійсності. Я не знаю, що говорити, дуже переживаю. Ну що, все нормально. Тобто, дорогі земляки, ви повинні зрозуміти, що такої схожої інформації може з'являтися щодня. І жертвою, отакою жертвою мимовільною, може стати кожен із вас, можуть стати відомі люди, можу стати навіть я. Тобто, як жертвою. З якою ціллю це роблять? Цілей дуже багато. Основна ціль – це посіяти смуту, посіяти якусь зневіру і паніку серед вас. Тобто, будь ласка, дуже спокійно ставтеся до будь-якої інформації, особливо якоїсь дуже трагічної або дуже радісної, і до обвинувачень. І звернення до деяких людей, які вже шукають ворогів народу, розповсюджують в соцмережах фото, описують. Шановні, будь ласка, не займайтесь самодіяльністю. Зараз прекрасно працює СБУ і контррозвідка. Вони всіх вирахують, всіх занесуть список і всіх притягнуть до відповідальності. Але це будете робити не ви, а професійні, визначені державою люди. Якщо ви проявляєте якусь пересторогу, якщо ви хочете допомогти армії, поліції, є номери в офіційній в офіційному порядку звертайтеся. Зараз перевіряють усе і дуже швидко. І тоді там уже будуть уповноважені на це державою люди розбиратися. Але, шановні, не ви. Тому що самосуд нам теж не потрібен. Ми ж не кацапи, ми ж українці. Ми люди розумні. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!